Дорогі користенці, щиро вітаю вас 1315-ї річниці з дня народження нашого рідного міста. На жаль, в цьому році дещо незвичайно проходить день народження. Немає великих святкових зібрань, але навіть при цьому ми повинні не забувати, що ми з вами будуємо наше місто, що ми пишаємося досягненнями нашого міста історичними і ті, які мають сьогоденні успіхи. Завдячуючи всім нам, користенцям, ми його відбудовуємо, ми його благоустроюємо, ми навчаємо дітей, лікуємо населення нашого міста, виконуємо всі роботи. І наше місто відрізняється від всіх інших міст своїм характером, своєю позицією, своєю роботою. Тому, дорогі користенці, я щиро вдячний кожному користенцю за те, що внесли в розбудову нашого міста. Ми віримо з вами, що кращі часи попереду, що ми зможемо багато зробити для нашого міста, для кожного користенця, для досягнення успіхів розвитку міста Коростеня. Тому щира дяка всім користенцям. Я вас вітаю з днем народження, зичу доброго здоров'я, успіхів в наших справах, хай процвітає місто Коростень. З днем народження, рідне місто!